Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Від сьогодні штрафуватимуть водіїв за перевезення дітей без автокрісел. Сума штрафу – 510 гривень за перше порушення, по 850 гривень за наступні протягом року. Про це повідомив Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України. Це передбачає закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за порушення правил перевезення дітей, які вчора опублікували в офіційній газеті Верховної Ради України «Голос України». Згідно з правилами дорожнього руху, водіям забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 145 сантиметрів, або тих, кому менше 12 років, без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки. Підписав закон президент України Володимир Зеленський 15 листопада. Сьогодні в Бережанах о 13-й годині відкриють пам'ятну дошку жертвам нацистських репресій, які загинули у Другій світовій війні, повідомив заступник голови міста Бережани Олег Захарків. За його словами, пам'ятну стелу встановили на фасаді будинку по вулиці Степана Бандери, 6, неподалік саду священика Бачинського. Там у листопаді 1943 року німці розстріляли 18 осіб. Німці, які були окупували наші території в тому часі, проводили такі показові розстріли українського населення для того, щоб залякати їх, і для того, щоб українське населення, свідоме українське населення, не підтримувало українське підпілля. По селах Бережанського району відбувалися такі облави, в рамках яких час від часу відбувалися такі масові розстріли. І ось один з таких фактів, який мав місце у листопаді 43-го року, відбувся у селі Кур'яни і у селі Павлів Бережанського району. Тоді величезна кількість німецьких військ зробила облаву на ці села і було арештовано близько 80 осіб. І німці почали розстрілювати кожного 10-го. Тобто так зване зробили десяткування. Події, які були пов'язані з цим фактом, ми хочемо зараз десь в Бережанах вшанувати пам'ять тих людей, які невинно були розстріляні німецькими військами. Ініціювали встановлення пам'ятної дошки родичі загиблих, повідомив Олег Захарків. За його словами, вартість стели – 4 тисячі гривень. Гроші виділили з міського бюджету. Сьогодні 7 команд візьмуть участь у фестивалі чемпіонів – дитячий футбольний турнір у Тернополі. Гратимуть 11-річні юнаки, зіграють 16 ігор. Змагаються 64 команди з 4 областей. Вчора грали 11 команд з Тернополя, Бучича, Бережан, Зборова. Зіграли 25 ігор, повідомив співорганізатор фестивалю Дмитро Андрієшин. Відбувався фестиваль у спортзалі Тернопільської школи номер 26. На першому дні змагань побував Богдан Буденчук. Грають діти 6 років. У зеленій формі тернопільська команда «Чемпіон-1», в синій команда з Бучача «Еліта-14». Матч триває 20 хвилин. Із рахунком 2-1 перемогла тернопільська команда. Капітан команди Микола Крупа розповів про гру. Я б забив гол, але там було якесь пошкодження, тому гол не зарахували. Тут ще так класно і можна забивати голи, радіти, святкувати перемоги. Рік тренує команду «Чемпіон-1» тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Чемпіон» Микола Когут. Хлопці молодці сьогодні. Для когось перший турнір, для когось вже другий, третій. Але взагалі ми дуже довольні і рухаємося далі. Назар Петрик, гравець бучацької команди «Еліта-14», розповів, що не вдалося під час гри. Трохи я позабував голи, але щось не виходить, не знаю. Гру своєї команди охарактеризував тренер Дмитро Кіцкай. Хлопці молодці, вони грали дуже добре в мене, вони старалися, для них їхній перший турнір. Я рахую, що дуже добре вони сьогодні грали. Ну, просто вони не привели ще до судді, до залу, для них це все нове. Грають добре, молодці. Вони що стараються, мають бажання. Результат з часом прийде. Наступний матч грає дитячо-юнацька футбольна команда «Леви» з Бережан та тернопільська команда «Чемпіон-2». Гра закінчилась з рахунком 0-4. Про перемогу тернопільської команди розповів її гравець Сергій Кондзьолка. Гравець дитячо-юнацької футбольної команди «Леви» Давид Катериняк у футбол грає рік. Гарно. Він добре грає. Він
забиває голи. Загалом участь у фестивалі чемпіонів візьмуть 500 учасників з 4 областей, повідомив виконавчий директор дитячо-юнацького футбольного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. Ми організовуємо такі змагання, щоб діти отримали задоволення, емоції позитивні, щоб в них був стимул подальшому займатися. Тобто у нас немає турнірних таблиць. Всі вони для нас чемпіонами, всі в них перше місце. Тому по системі кожен з кожним і просто всі в кінці отримують нагородження. Подальшому по інших вікових групах наші є друзі з Львівської області, з Рівненської і з Хмельницької області. Від 2013 по 2008 буде проходити турнір по цих роках. Усі учасники фестивалю чемпіонів отримали кубки та медалі. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Закінчиться фестиваль чемпіонів 2019 23 листопада. Організовує захід дитячо-юнацький футбольний клуб «Чемпіон» з 2018 року, повідомив Дмитро Андрієшин. Такими були новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.